Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. У 5 селах Заліщицького району працює техногенна комісія, яка ліквідовує наслідки вчорашньої негоди та оцінює збитки. Про це повідомив заступник голови Заліщицької райдержадміністрації Роман Краснюк. В селі Синьків Заліщицького району вітер зірвав частину покрівлі з місцевої школи, пошкодив дахи 6 приватних будинків. Також через негоду в селі Синьків прорвало газову трубу, яку працівники газової служби вже відремонтували, каже Роман Краснюк. І також вітер і злива пошкодили майно місцевого приватного підприємства. У селі Зозуленці злива розмила дороги, водою знесло сільський місток, з приватного будинку вітер зірвав частину покрівлі. У селі Виноградне під час негоди розмило дорогу, вітер повалив ясень, який пошкодив приватний будинок. І у селі Городок злива розмила дорогу, вітер зірвав дах з приватного будинку. В селі Колодрібка вітер зірвав частину покрівлі з приватної господарської будівлі. Зараз у селі Синьків Заліщицького району перебуває наша знімальна група, тож більше про наслідки негоди дивіться в наступних випусках новин. В Тернополі біля торгового центру «Подоляни» автомобіль збив велосипедиста. Зараз 78-річний травмований при свідомості. Про це повідомила заступниця директора з медичної роботи Центру екстреної медичної допомоги Ганна Мончак. Медики швидкої у нього попередньо діагностували підозру на струс головного мозку і забої. Аварія сталася сьогодні близько 6 години ранку. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За її словами, велосипедиста доправили у Тернопільську обласну університетську лікарню. В Кременці перекинувся автомобіль 29-річної місцевої жительки. Внаслідок аварії травмувалася 30-річна пасажирка. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, аварія трапилася вчора близько 19-ї години. Водійка автомобіля марки Renault Kangoo наїхала на насип землі на узбіччі дороги, тому автівка перекинулася. В салоні, окрім кермувальниці, перебувало троє людей. Як повідомив Андрій Василик, правоохоронці з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди. Події внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Ця стаття передбачає покарання штрафом від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або ув'язненням на строк до 3 років з позбавленням права керувати автомобілем. Від сьогодні на Тернопільщині змінюються терміни подачі показників електролічильника. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. За її словами, споживач має щомісяця, за 2 дні до кінця місяця або на 3-й робочий день наступного, знімати дані лічильника електричної енергії і надавати їх оператору. Передані дані вважаються даними за 1-е число. Раніше показники з лічильників потрібно було подавати з 1-го по 5-е число. І розпочався відбір учасників до школи локальної демократії. Це проект, який організовує громадське об'єднання «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад». Мета – підвищити фаховий рівень працівників громад, ознайомити їх із практиками місцевого самоврядування. Про це розповів Ігор Гірчак, виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України. Школа локальної демократії – це один з шансів чи можливостей для органів місцевого самоврядування було підвищити фаховий рівень своїх працівників. Друга проблема, яку ми побачили, спілкуючись і відвідуючи ці об'єднані громади новостворені, це низька активність мешканців, які проживають ті чи інші території. Власне, постало питання, як допомогти ті чи іншій громаді активізувати своїх мешканців, тобто налагодити нормальний механізм комунікації між владою і мешканцями, як донести людям механізми чи навчити людей, як вони мають і можуть впливати на прийняття тих чи інших рішень на місцевому рівні. Досвід почерпнули, реалізували декілька навіть проєктів вже. Ну, поки в нас там було навчання, вже приїжджали наші активісти, це був депутат, це був представник від міської ради, від виконавчого комітету і з громадськості. Тобто, поки вони вже їздили, ми зробили свій телеграм-канал, це раз. Зараз, якщо по роботі сказати, ми вже бюджет участі запустили, цього року вже його реалізували. Ми вийшли зовсім другу комунікацію з громадськістю. Набагато більше почали себе там і популяризувати раз, і з другої сторони прислухатися до наших жителів. І, ну, в принципі, така більш активніша робота почалася. Відбір учасників до школи локальної демократії триватиме до 31 серпня. Результати оголосять 7 вересня.
І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині очікують дощі і грози, подекуди можливий град, каже синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, циклон прийде з Румунії. Погода впродовж дня буде хмарна, з проясненнями. Вітер північно-східний з переходом на північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області від 23 до 28 градусів тепла. І в Тернополі позначки термометрів покажуть від 24 до 26 градусів вище нуля. І поки що це всі новини. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся з нами.